сидим будівлю, там, де приміщення, там, де була перукарня. Колись була. Двері закривають. Двері закривають. Вітер зараз може в стіну вдуть. Як валиться так. Все, що залишилось від перукарні. Так. Так. Інтернет. Бойлер висить, мойка стоїть. Як вона включалася? Все вже держиться на чесному слові. Плити попадали, порозбивали бетонні. Ось такі. Ой.